Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. Двоє тернополян сьогодні вранці взяли участь у забігу «Біжи заради тих, хто не може», щоб допомогти дітям з інвалідністю. Це перша хвиля проєкту «Без меж», за словами організатора заходу Олени Коваль. Метою проєкту є збір коштів для 4 дітей з інвалідністю. На їхню реабілітацію потрібно зібрати понад 44 тисячі гривень. О 9:30 організатори проєкту «Життя без меж» збираються на набережній Ставу. Олена Коваль, мама хлопчика з інвалідністю, розповідає, чому ініціювала такий проєкт. Я мама хлопчика з важкою формою інвалідності, і власне це мене спонукало до створення проєкту «Життя без меж». Цей проєкт розрахований на декілька хвиль. Перша хвиля – «Біжи заради тих, хто не може». Я принципово вибирала в першу хвилю діток, які не ходять самостійно, оскільки вони в найбільшій мірі потребують професійних реабілітацій. Власне, ціль першої хвилі – це назбирати кошти, аби діти змогли поїхати на ці реабілітації. В загальній сумі для 4 діток потрібно збирати 44 025 гривень. Це є Воробйов Макарчик. Це є Сиротюк Анна, це є Гусарук Богдан та Антончик, два братики. Один з учасників першої хвилі проєкту «Життя без меж» – 4-річний Богдан Гусарук. У нього діагноз – глибока недоношеність. Моя мама двійняток хлопчиків – Гусарука Богдана і Гусарука Антона. Зараз на ручках в мене Богдан. Мої хлопчики двійнятка глибоко недоношені. Це їхня перша причина біжла, яка була у всіх наступних патологій. Проблеми наші полягають в тому, що одного хлопчика, як наслідок недоношеності, не сформованості всіх органів і систем, пішла гідроцефалія і також статичні тетрапарези, а в хлопчика другого – це бронхолегенева дисплазія, також статичні тетрапарези. Напевно, що вперше за 4 роки ми будемо вдячні за те, що небайдужі плюс учасники даного флешмобу нам допоможуть реабілітувати наших діток. У 5-річного Максима Воробйова ДЦП. Йому потрібна постійна реабілітація. Батько хлопчика Олександр Воробйов каже, не вистачає коштів, щоб самостійно оплачувати лікування. Вирішили долучитися до проєкту через те, що на даний час реабілітації вони вимагають великих коштів. І в умовах таких, що їх треба не одна, не дві, а надцять реабілітацій. Тобто кожна реабілітація надає по крупиці нам результат, а змогу такі дорогі послуги оплачувати немає. У нього діагноз ДЦБ та спастичний тетрапарез. З першого року ми з ним працюємо, їздимо по різних областях, по різних лікарях, різних професорах. Розпочинає першу хвилю проєкту «Життя без меж» його співорганізатор Олександр Хома. Він біжить довільну дистанцію і знімає процес на відео. Згодом розміщає допис у соцмережі Facebook з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І ділимось з друзями. У Фейсбуці є створена сторінка з одноіменною назвою проєкту, тобто «Життя без меж». Всі бажаючі можуть підписатись на неї. І відповідно, там розписані усі умови нашого проєкту. Тобто перша хвиля в нас звучить як «Біжи заради тих, хто не може». Усі бажаючі можуть пробігти свою довільну дистанцію, записати відео коротеньке, яке вони потім викладуть у мережі Facebook з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І після цього вони відправляють символічну суму на рахунок нашого проєкту для підтримки 4 діток, які відправляться по закінченню проєкту на реабілітацію. Рахунок вже є в Фейсбуці розміщений під дописом, де вказано повністю усі реквізити необхідні. Долучився до забігу тернополянин Олександр Чистий. Він разом з Олександром Хомою пробіг 50 метрів. Я сьогодні дізнався про таку акцію, і в мене є конкретні теж наміри, як і в більшості людей в житті. А життя – це насправді дійсно без меж. А межі є тільки, коли у людини присутній страх. За словами Олени Коваль, про зібрані кошти організатори проєкту «Життя без меж» звітуватимуть на сторінці у соцмережі Facebook. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Перша хвиля проєкту триватиме 2 місяці, розповіла Олена Коваль. За її словами, вони ще не визначились, у якій формі буде друга частина.
Сьогодні в облдержадміністрації тернопільські програмісти презентували інтерактивну туристичну карту області. У ній 105 туристичних об'єктів Тернопільщини поділені на 9 категорій. Зокрема, замки, палаци і костели, ікони, сакральні пам'ятки, водоспади і гори, а також інші, розповів виконавчий директор компанії «Magnetic One муніципальні технології» Володимир Подобівський. До кожної пам'ятки є фотографія та коротка інформація. Створювали проект півтора місяці. Карта представлена на 4 мовах. Український, російський, польський та англійський. Також розробники планують додати китайську. На даний момент часу ресурс можна знайти за посиланням в Фейсбуці, за посиланням на сайті Magnetic One муніципальні технології. І найближчим часом до завтра буде створено для нього дуже такий зручний домен, буквально там 3-4 літери англійської мови, і можна буде перейти на відповідну цю карту. Найближчим часом планується карту обновляти, додавати нові об'єкти і, ще дуже важливо, створити мобільний додаток, завдяки якому будь-який турист може, скажімо, дуже просто, дуже швидко зорієнтуватися на місцевості, знайти для себе найближчий туристичний об'єкт, прокласти маршрут, подивитися погоду, яка відповідно знаходиться в тій місцевості. Ну і ймовірно, що будуть також проведені аудіоекскурсії, тобто будь-яка людина, будь-який момент часу різними мовами зможе прослухати інформацію, тобто не обов'язково читати, а також можна буде прослухати чи в навушниках, чи за допомогою телефона. У приміщенні Тернопільської бібліотеки філії номер 5 для дорослих, що на проспекті Злуки, 33, відкрили екопростір «Смакуй життя у стилі еко». Його поділили на зони творчості, екопікніків, релаксаційну та зону майстер-класів, на яких відвідувачі бібліотеки зможуть навчитися складати флористичні композиції, наносити тату хною, варити мило та готувати пастилу, використовуючи бібліотечний інструктаж. Ми створили новий бібліотечний простір, екологічний простір. Ми старалися зробити затишок для читача, для тернополянина, для кожного, хто прийде до нас в цей бібліотечний простір. Тут буде Wi-Fi зона, тут буде, можна буде попрацювати на комп'ютері, можна попрацювати, прийти своїм планшетом, можна взяти нас і бачити дерево, саме література на екологічну тематику. Після цього, як людина захоче попрацювати, відповідно, треба її відпочити, і ми тому створили таку релаксаційну зону, зону саме з природою, щоб вона змогла собі навіть почитати біля цього ніби релаксаційної зони. Постійно тут ще будуть, постійно будуть. Ми різні, де міняли локації, презентаційні локації. Шахові змагання для дітей і дорослих відбудуться сьогодні о 16-й годині у Центрі науки Тернополя. Наявність кваліфікацій учасників не є обов'язковою умовою, повідомила організатор заходу, член Національної скаутської організації «Пласт» Юлія Олексійко. За її словами, запрошень не обмежена кількість і вони безкоштовні. Особливість змагань – це турнір гандикапом, перевага, додатковий час, що дозволяє зрівнювати шанси гравців-професіоналів і початківців. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі дощі. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 12 до 13 градусів з позначкою «плюс». Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, завтра в області дещо потеплішає, температура повітря буде 18-20 градусів вище нуля. І на цю мить у мене все. Більше вам розповість моя колега Соломія Струс о 17-й годині. А я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.